А ви себе колись питали, чому з'явилися в цей світ? Які вам цілі всім надали? Який від Всесвіту привіт? Яка вам видана задача? Сховати щось або знайти? Чому смієтеся ви плача? Та чи з собою ви на ти? Чому одні ми для уроку, а хтось є опитом для нас? І як залежить кількість сроку, коли Господь промовить час? Питання льються, наче злива, щоб через них себе пізнать. І не чекать безпечно дива, а відповідь на все шукать. Один лиш Бог все в світі може. Навчить, чому з'явились в світ. Прийми його, він допоможе. Душі у тьмі зустріть розсвіт.